Отримав новий терморегулятор із Китаю. Так от він працює. У нього є датчик, який вимірює контрольну температуру. І коли вона досягає встановлених параметрів, подача електроенергії виключається. Виключилася зараз. От отсюди запітується теплий пол. От якщо датчик чуть охолодить, більше, ніж на 0,1 градуса я виставив. Тоді знову подача електроенергії возобновляється на теплий пол. Таким чином тримається 40 градусів. Таким чином сушиться квітковий пилок і інші продукти. Декристалізується мед. Температура тримається в встановлених параметрах. Допустимо, можна встановити 40 градусів, чи яку потрібно, 35. 45 встановлюється, і подача електроенергії регулюється залежно від температури. Датчик доволі має помірну ціну. Прийшов він, Укрпошта його доставила. Така от посилка з AliExpress. Економиться електроенергія. Тобто так би цей теплий пол давав би більше температуру, так підтримує 40. До речі, в характеристиках цього теплого пола монокристал указано, що він нагрівається максимум до 40 градусів, але в ізоляції він, видно, явно він перегрівається. Ну, не явно, а трошки більше, мабуть, би давав температуру. Тому що тут полупровідник карбоновий, мабуть, який гріється від електричного струму. А напряження в наших сітях буває вмісто 220, навіть 270, допустимо. І тому він може нагріватися більше. Терморегулятор і економить електроенергію і тримає задану температуру. Ну, я його придбав для того, щоб зробити інкубатор для маток. Для маточників там буде стояти температура 35 градусів. 36, можливо, десь така. Підберу. Ось така от штука. Терморегулятор із Китаю. Я встановив порог виключення 0,1 градус. Можна встановити 1 градус, тобто буде пригати від 39 до 40. Нагріватися до 40 і охлаждатися до 39 і знову включатися. Я виставив 0,1. Десь при 39,8 він знову включиться. От. Зараз я чуть охлажу. Все, і знову подається подача. Доволі хороша, корисна штука. Терморегулятор.